Шановні пані та панове, сьогодні ми визначаємо кінець Другої світової війни. Сьогодні ми молимося і оплакуємо жертв цієї війни. І сьогодні пан Путін, я не скажу президент Путін, пан Путін, він сьогодні святкує. А завтра буде пускати салюти, будуть плескати в ладоні, а не молитися чи скорбити. Ми говоримо про відзначення перемоги над фашизмом, над німецьким нацизмом, але ті, хто завтра збирається святкувати, це ті, хто розпочав нову війну. Так само, як це зробив свого часу Гітлер проти незалежної суверенної України. Я ніколи не міг уявити собі, що за свого життя я буду свідком того, що Україна зазнає цього брутального, зухвалого удару з боку російської армії, російського президента та російського народу. Я народився в Україні, в радянській Україні, навіть за радянських часів говорилося, це ніколи не станеться знову. Але пан Путін є наступником Гітлера в цьому плані і тих, хто представляє собою нацистський режим. Український народ страждає. Український народ зараз знаходиться в дуже складному становищі. Але ми мужньо боремось. Українські військові є настільки мужніми і сильними, що ця армія стримує і навіть наступає на одну із найбільших армій світу – російську армію. Ми боремося за свою батьківщину. Ми боремося за наші родини. Ми боремося за наше життя, за наше майбутнє. І ми переможемо. Мій заклик до всього світу полягає в тому, що немає жодної іншої альтернативи, окрім перемоги України, оскільки перемога України буде перемогою всього вільного світу. Це боротьба за Україну, боротьба за права людини, за свободу, за незалежність. Це праведна боротьба. Тому я закликаю весь цивілізований світ допомагати Україні, врятувати Україну і підтримати український народ. Ми знаходимося на справедливому боці історії. Я дуже вдячний адміністрації США, американському народу, Великій Сімці, Європейському Союзу, усім, хто усвідомлює, що Путін та його режим – це справжня загроза нашому життю, нашим родинам, нашим країнам і нашій безпеці. Я переконаний, що у цій війні Україна переможе. І я переконаний, що ми покажемо усім у світі, що демократія і свобода буде завжди перемагати.